слухаєте християнську радіостанцію «Голос надії». Зараз у різних куточках світу є безліч радіотелескопів, які спрямовують свої антени в безмежний космічний простір. Ми щосили вслуховуємося у космос. Ми сподіваємося на чудо. Раптом інопланетяни дадуть про себе знати, і яка-небудь серія ледь відчутних сигналів з неосяжної чорної тиші буде розшифрована як справжнє послання. Люди витрачають дорогоцінний час та багато мільйонів доларів, а тим часом немає потреби докладати якихось особливих зусиль, щоб почути найрозумніший голос, який лунає зовсім поруч. 500-річні роковини відкриття Америки Христофором Колумбом НАСА відкрило нову еру в дослідженні космосу. Рівно о 3-й годині дня 12 жовтня 1992 року в Пуерто-Ріко був запущений в дію найбільший радіотелескоп. Цього ж дня його антена у вигляді алюмінієвої чаші діаметром 300 метрів була розміщена у глибоку розколину, звідки почала свій пошук позаземних цивілізацій у галактиці Чумацького шляху. З тих пір вже багато пристроїв взаємодіють, налаштувавши свій електронний слух на незвичайні сигнали з космосу. На ці засоби витрачаються величезні кошти. Вчені вважають, що інопланетянам, які будуть намагатися налагодити контакт з далеких галактик, стане розуму передавати свої повідомлення саме на цих частотах. Це, на думку деяких, єдиний спосіб примусити почути себе крізь космічний фоновий шум, створюваний незліченними зірками. Яким чином науковому співтовариству вдалося переконати людей спонсорувати ці гігантські проекти? Відповідь одна. Люди сподіваються почути відгук, розумне відлуння десь у глибині Всесвіту. Вся ця високотехнологічна апаратура націлена на космос тільки заради одного – почути голос із небесної висоти. За всіма нашими електронними вухами, напружено слухаючись у слабкі сигнали з космосу, багато хто не звертає уваги на найважливіший позаземний голос. Ми зачиняємо свій слух для найрозумніших з коли-небудь почутих нами сигналів. Ось звістка послана нам через пророка Єремію. Так говорить Господь, що створив землю, що обладнав та утворив її. Покликни до мене, і я обізвуся, і об'явлю тобі велике і незбагненне, чого ти досі не знав. Єремії 33 розділ. Коли ще ніхто й не мріяв про радіотелескопи, Єремія запевнив своїх сучасників, що Творець готовий нас вислухати. Той, хто створив землю, жадає спілкування. Він жадає просвітити нас своєю неосяжною мудрістю. Витрачаючи мільйони, аби почути випадковий позивний інопланетян, ми нехтуємо тихим, ненав'язливим голосом, що лунає зовсім поруч. Творець Всесвіту бажає говорити з нами, але нам нема часу, ми вважаємо за краще слухати фонові шуми космосу. Ми всі сили докладаємо на те, щоб засікти проблиск розуму десь у космічній далечині, але при цьому нехтуємо Господом, який стукає у двері нашого серця. Чому ж молитва привертає людей набагато менше, аніж сигнали з космосу? Чому розмова з Богом виглядає менш перспективною, аніж блукання по радіочастотах за допомогою телескопа? Адже Всемогутній запевняє нас, що за допомогою молитви ми можемо пізнати Його, зустрітися з Ним лицем до лиця. Послухайте, яку обіцянку Він дає в книзі Псалтир. «Господь близький всім, хто взиває до Нього, хто правдою кличе Його». Псалом 144. Бог приходить до кожного, хто запрошує Його. Сила молитви неймовірна. Однак для більшості людей молитва – постріл у темноту. Образ Бога не стає для них ближче, коли моляться. Вони не відчувають задоволення від близького спілкування з Богом. Чому? Чому ніхто не бачить небесних знамень, коли настроюються на божественну частоту? Чому молитви не досягають небес? Тому є одна вельми серйозна причина. Найчастіше ми починаємо ревно волати до Бога тільки тоді, коли трапляються якісь неприємності. На жаль,
Молитва для нас нерідко служить за чарівну паличку, до якої потрібно вдаватися тільки у разі крайньої необхідності. Ми робимо все самі, а потім, коли сил вже не лишається, просимо про божественне втручання. Починаємо молитися, коли ніщо вже не допомагає. Дехто з нас уподібнюється до мореплавця, який, потрапивши в нищівний шторм, заволав: «Господи, 15 років я ні про що не просив тебе, і якщо ти визволиш мене з цієї бурі, обіцяю не турбувати тебе ще 15 років». Звичайно ж, якщо людина, потрапивши в біду, волає до Бога в молитві, то в цьому немає нічого поганого. Вся річ у тому, що ми молимося невизначено, загалом, коли все гаразд, і починаємо молитися про щось конкретне тільки тоді, коли нас доганяють негаразди. Якщо схиляємося на коліна лише для того, щоб відхилитися від удару, то не зауважуємо саму суть молитви. Молитва – це спілкування, вона допомагає осягнути думки і відчуття Бога. На це потрібен час, тут не обійтися без постійного діалогу. Запитайте себе, скільки часу я провожу з Богом? Якщо наша молитва – лише заклик про допомогу, що періодично зривається з наших вуст, то ми мало що відрізняємося від тих астрономів, що ретельно вивчають неосяжні небеса у пошуках слідів позаземного розуму, сподіваючись, якщо повезе, на що-небудь наткнутися. Багато людей спрямовують свої погляди до Бога далекого, що перебуває десь там, високо в небі. Вони сумніваються, що їх взагалі хто-небудь чує, розмірковуючи, наскільки великі шанси, що ми, жменька людських істот, що опинилися в дальньому куті космосу, коли-небудь отримаємо послання, яке промайнуло десь у незбагненних просторах Всесвіту. З людської точки зору така задача здається непосильною. Наші радіотелескопи просівають трильйони сигналів, перш ніж трапиться якийсь один, на який можна б звернути увагу. Не можна забувати й проблему, пов'язану з неймовірними відстанями. Навіть якщо ми коли-небудь і отримали б виразний сигнал від інопланетної цивілізації, то він прийшов би до нас через багато років після відправлення. Якщо ж ми дали б відповідь, пройде ще стільки ж років, перш ніж наше послання досягне їхньої планети. Спроба знайти інопланетян – це воістину постріл в темноту. Послання, спрямовані в космос, втрачаються у нескінченому просторі Всесвіту. Але не в цьому призначення молитви. Нашому Небесному Отцеві мало тих сигналів біди, які ми подаємо, коли рушиться наше життя. Він жадає діалогу. Він не просто самодержець, що сидить на троні десь у віддаленій галактиці. Він ще й справжній друг, який обіцяє бути поблизу, коли ми молимося. Отже, якщо ви дійсно хочете випробувати близькість до Бога в молитві, перш за все понизьте голос. Хай ваші крики відчаю перетворяться на дружню розмову. Адже Бог зовсім поруч. Він готовий нас вислухати, навчити, допомогти духовно розвиватися. Читаючи новозавітні послання, можна скласти для себе абсолютно певне уявлення про молитву. Діяльне життя апостолів підживлялося молитвою. Послухайте, що радив апостол Павло ефесянам. Моліться завжди в Дусі всякою молитвою і благанням. Чи дає апостол Павло зразок успішної молитви? Можливо, він відкриває якусь таємну формулу? Ні, він просто говорить: моліться. Моліться повсякчас, моліться всякими молитвами, моліться з будь-якого приводу, чи то скорбота, радощі, проблеми, бажання, успіхи. Спілкуйтеся, хай не припиняється ваш діалог з найвищим інтелектом Всесвіту. Абсолютно очевидно, що новозавітна молитва – це невтомна молитва, яку незмінно супроводжують радість і подяка. Рясні молитви апостола Павла, наприклад, були просто сповнені радості. Тому і я, почувши про вашу віру в Господа Ісуса, про любов до всіх святих, не перестаю дякувати за вас, згадуючи вас у своїх молитвах. Послання до Ефесян, перший розділ.
До Філіп'ян він також пише: «Дякую моєму Богові при кожній згадці про вас, завжди, в кожній моїй молитві, за всіх вас з радістю молюся». Молитви, що наповнюють ці новозавітні послання, сповнені життя радісного оптимізму, спрямованого до небес. І саме така молитва має вічне значення, свідчення довіри, а ніяк не ниття. Ми зводимо себе на нівець, коли наші моління продиктовані лише прагненням уникнути якихось неприємностей. Бог хоче, щоб ми зосередили увагу на позитивній меті. Він уміє вирішувати наші проблеми найкращим чином. Ви вже знайшли Бога, який може бути настільки близьким? Чи скуштували щедрих дарів Небесного Отця? Або ще дотепер посилаєте сигнали біди в неосяжний морок космосу, втішаючи себе жалюгідною надією на відповідь? Чому б зараз не почати осмислений діалог? Бог жадає сповістити нам велике і недосяжне, чого ми не знаємо. Він жадає звернутися до нашого серця по-дружньому, а не просто як володар далеких галактик. Якщо ви дасте Богу шанс, якщо присвятите йому достатньо часу, то згодом замість бід та напастей станете свідками величних Божих діянь у вашому житті. Оточи мене молитвами своїми в час, коли піду один крізь темноту. По шляху йдучи, даровані від Бога, в дім Отця, в небесну сторону. Оточи мене молитвами своїми, мить, коли за віру б'ють перед судом, щоб духу зради не було у серці, і щоб не відрікся я перед хрестом. Оточи мене молитвами своїми, мить, коли за віру б'ють перед судом, щоб духу зради не було у серці, і щоб не відрікся я перед хрестом. Оточи мене молитвами своїми, якщо опинюсь в чужій землі, де свистять холодні буревії, може змокнуть там мої пісні. Оточи мене молитвами своїми, смертні болі тіла мого, щоб Христа почув я тихий голос. Я з тобою, не бійся нічого. Оточи мене молитвами своїми, смертні болі тіла мого, щоб Христа почув я тихий голос. Я з тобою, не бійся нічого. Сьогодні до вас завітали Анеса та Іван Чернички. Пишіть нам на адресу: Київ, 71, поштова скринька 36. До наступної програми. Хай вам щастить! Оточи мене молитвами своїми в останню мить суєтного життя.